Це відео відзнято о 13 годині 30 хвилин тернополянином Юрієм Войцишиним. Це вулиця Руська, 25. Пожежу ліквідують 11 рятувальників та 3 спецмашини, які прибули на виклик, каже речник пожежно-рятувальної служби області Андрій Брик. На даній вулиці тимчасово перекрили рух транспорту. Повідомлення про пожежу тролейбуса надійшло о 13:35. Одразу до місця події було направлено особовий склад та техніка Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В короткий термін пожежу ліквідовано. Тролейбусом номер 1 їхала з мікрорайону Східний тернополянка Надія Храпцьо. Почали ми вискакувати, скоро відкрив двері, тому що почало сильно стріляти, почав вогонь, і люди повиступали, з того повиходили з того тролейбуса, і все, він відкрив двері, і все, і почало вже горіти. Багато було, почти цілий був тролейбус. Водій тролейбуса Володимир відмовився називати прізвище. Каже, одразу відкрив двері та з кондуктором почали евакуйовувати людей. Вони відімкнули напругу від тролейбуса, а також почали гасити полум'я. Стріляло щось під низом, і зразу вогонь пішов. Вже став я на зупинці, і зразу моментально все. Проводиться досудове розслідування, причини будуть встановлені. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.